Вітаю вас, добрі люди! Сьогодні ми поговоримо про препарати, які є, мабуть, у кожного виноградаря. Але чи все ми про них знаємо? Бо що, як я скажу, що кожного разу, обробляючи виноградник, ви не просто боретеся з хворобами, а проводите складну гормональну операцію на вашій лозі? Давайте розбиратися, що ж таке тріазоли, звичайний фунгіцид чи щось значно більше. Так, мова піде саме про них. Про всім нам знайомі Хорус, Фолікур, Фалькон, Скор. Цей список можна продовжувати. Ми звикли вважати їх нашими надійними солдатами у війні з оїдіумом та іншими грибковими напастями. Але знаєте, у цих солдатів є одна прихована, але дуже потужна здатність. І ось вона, ця подвійна природа. Уявіть собі ваги. На одній шальці їхня пряма заявлена робота – захист від хвороб. Це щит. А на іншій – їхній побічний, але не менш сильний ефект. Вони через свою хімічну будову втручаються у святая святих рослини, її гормональну систему. Якщо простіше, вони пригальмовують виробництво гіберелінів, гормонів росту. Тобто, по суті, працюють як приховані ретарданти або ж сповільнювачі росту. Гаразд, звучить трохи складно, але насправді механізм дуже цікавий. Давайте зазирнемо всередину рослини і подивимось, як саме відбувається це саме гормональне втручання. Так от, уявіть, що всередині пагона є такий собі завод з виробництва гормонів росту – гібрелелінів. Цей завод дає клітинам команду розтягуватись, тобто рости в довжину. А тепер уявіть, що тріазоли – це, по суті, засувка, кран, який перекриває трубопровід на цьому заводі. Такі діючі речовини, як тебуконазол чи паклобутразол, просто блокують один з етапів виробництва. І що в результаті? Клітини не отримують команди рости, ріст пагонів сповільнюється, а іноді й зовсім зупиняється. Все просто. А ось так це виглядає в реальному житті. Просто подивіться на цю різницю. Зліва – здоровий пагін, який активно росте. Бачите, цей загнутий кінчик, коронку – це ознака активного росту. Міжвузля довгі, листя світліше, а справа – пагін після обробки тріазолом. Коронка витросталась – це перший сигнал, що ріст зупинився. Міжвузля стали помітно коротшими, а листя грубшим, щільнішим і темно-зеленим. Це, власне, є класична картина роботи ретарданта. І тут ми підходимо до найважливішого. Не всі тріазоли однаково сильно гальмують ріст. Сила їхнього впливу, скажімо так, дуже різна. Тому давайте розберемо, хто є хто серед найпопулярніших препаратів на ринку. Ось ця таблиця – це, по суті, наш рейтинг потужності. Дивіться, на першому місці у червоній зоні у нас тебуконазол. Це діюча речовина знаменитих фолікуру та фалькону. Це, можна сказати, чемпіон з пригнічення росту. Навіть невелике передозування, особливо в спеку, може добряче посадити кущ. Далі йде паклобутразол або культар. Це вже не фунгіцид, а чистий регулятор росту, який вимагає просто ювелірної точності. І в кінці у зеленій зоні у нас дифеноконазол. Це основа скору. Він діє набагато м'якше, але будьте уважні, в бакових сумішах його ефект може посилюватись. Отже, ми маємо цей потужний побічний ефект. І що з ним робити? Боятися його як вогню, чи може, навпаки, обернути на свою користь? Давайте подивимось, як перетворити цей, на перший погляд, ризик на справжню стратегічну перевагу на винограднику. Насправді, цей ефект можна і треба використовувати, особливо на сильно рослих, жируючих сортах. Стратегія номер 1. Ми контролюємо ріст пагонів. Коротші міжвузля, краще провітрювання, менше зелених операцій. Стратегія номер 2. Ми створюємо броню. Листя стає грубшим і грибку просто важче в нього проникнути. І третя, мабуть, найцікавіша стратегія – ми перенаправляємо енергію. Замість того, щоб гнати пагони в небо, рослина спрямовує всі соки на розвиток суцвіть і закладку плодових бруньок на наступний рік. А це прямий шлях до кращого врожаю. Але, як і з будь-яким потужним інструментом, тут є свої правила техніки безпеки. І їхнє ігнорування може призвести до дуже сумних наслідків. Тому давайте їх розберемо дуже докладно. Отже, запам'ятайте дві залізні заповіді виноградаря при роботі з тріазолами. Перша – температура. Коли на термометрі вище плюс 25, тріазоли перетворюються на токсин. Ріст може просто зупинитися на 2 тижні.
Це жорсткий стрес для куща. І друга заповідь – ніколи не застосовуйте потужні тріазоли на самому початку вегетації, коли на пагоні ще немає 5-6 справжніх листків. Ризик отримати незворотну карликовість пагонів величезний. Давайте ще раз, для закріплення. Спека вище 25 градусів – це стоп-сигнал, висока токсичність. Пагони менше 5-6 листків – це табу, ризик пригнічення. І ще один важливий момент. Якщо вам потрібно швидко наростити листовий апарат, наприклад, кущ постраждав від граду, забудьте про тріазоли. Ваш вибір тут – це контактні фунгіциди або струбілурини, які не втручаються в гормональну систему. А що робити, якщо біда все ж сталася і ви перетиснули з препаратом? Як зрозуміти, що рослина в стресі? Симптом один, і він дуже явний. Коронка пагона, цей самий загнутий кінчик, раптом випрямляється. Це означає, що ріст зупинено. Діагноз – токсичний стрес. Рішення – треба терміново допомогти рослині. Найкраще тут спрацюють антистресові препарати на основі амінокислот. Вони допоможуть відновити нормальну роботу заводу гормонів. Ну що ж, ми підійшли до фіналу. То як нам ставитися до цих препаратів? Це просто фунгіциди чи все ж таки регулятори росту? І як врешті-решт приймати правильне рішення, стоячи прямо біля куща? Насправді для цього є дуже простий і логічний алгоритм. Давайте пройдемо цей шлях разом. Отже, виходимо на виноградник. Перше питання. Яка наша мета? Якщо нам треба просто наростити зелену масу, наш вибір очевидний – стробілурини. Якщо ж мета – контроль оїдіуму, а кущі при цьому жирують, тобто пагони товсті, довгі, переходимо до наступного кроку. Перевіряємо умови. На пагонах є 5-6 листків. Так. Температура нижче 25 градусів. Так. Якщо всі відповіді так, чудово. Можна сміливо брати препарати на основі тебуконазолу. Ви отримаєте 2 в 1 – і надійний захист, і м'яку регуляцію росту. Але не забувайте постійно стежити за коронками. Отже, повертаючись до питання, з якого ми почали. Чи достатньо ви знали про ваші улюблені фунгіциди? Думаю, тепер відповідь очевидна. Це не просто ліки від хвороб. Це надзвичайно потужні інструменти для керування ростом вашого винограднику. І якщо використовувати їх з розумом, можна не тільки отримати здоровий врожай, а й зробити саму лозу сильнішою, збалансованішою і продуктивнішою на роки вперед. Лайк і підписка на канал дуже вітається. Тисну долоню.